партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мокомела. 5 квітня у народному календарі – день Некона, руднівника снігу та Федули – вітрогона, який приносить теплий вітер. Чи пануватимуть вони у свій день на Тернопільщині? За прогнозом синоптиків, вам повідомлять тернополяни. Добрий день, мене звати Каріна. Буде хмарна погода із проясненнями. Вранці та вночі йтиме часом мокрий сніг із дощем. Буде туман та слабка ожеледить. На дорогах ожеледиться. Вдень без опадів. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла. Вдень 16-11 тепла. Добрий день, мене звати Лена, і сьогодні я буду проводити прогноз погоди по місту. Буде хмарна погода з проясненнями. Вранці та вночі йтиме часом мокрий сніг із дощем. Буде туман та слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вдень без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів тепла, а вдень 7-9 тепла. Як казав хтось з відомих, на календарі весна, але вона ще спить. У неї будильник на квітень. Квітня ми дочекалися, тож запевняю, дочекаємося і справжньої теплої весни. Побачимось на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.